Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини, в студії ведуча Ірина Терлюк. Карантин через сказ. У двох населених пунктах Бучацького району, у селі Старі Петликівці та Білявинці, ввели на 60 днів, повідомив спеціаліст відділу ветеринарії управління Держпродспоживслужби в Бучацькому районі Володимир Стадницький. За його словами, завтра о 10-й годині три мобільні групи працівників цієї служби проводитимуть вакцинацію усіх домашніх тварин у селах Старі Петликівці та Білявинці. Зазначу, працівники Держпродспоживслужби вчора виявили сказ у вовка, який покусав двох жителів Бучацького району. Про це повідомила прес-секретар головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області Наталя Грицько. Чоловіки, яких 30 листопада і 1 грудня покусав вовк, перебувають у Бучацькій районній лікарні, повідомив травматолог цієї лікарні Іван Савуляк. За його словами, з ранами від укусів одного травмованого доправили до лікарні о 20-й годині 30 листопада, другого – о 9-й ранку 1 грудня. Зазначу, 1 грудня у селі Старі Петликівці Бучацького району вовк покусав місцевого жителя. До цього, за словами Наталії Грицько, ввечері 30 листопада ця ж тварина покусала чоловіка в селі Білявинці. Вовка місцеві жителі вбили. У Бучацькому районі зараз перебуває наш кореспондент Марія Котенко. Вона поспілкувалася із травмованими чоловіками. Репортаж дивіться о 20:40. Рекорд. Найшвидше подолання дистанції навколо Тернопільського ставу взимку без верхнього одягу в історії Тернополя встановив Василь Шевчук з Хоросткова Гусятинського району. Він пробіг босоніж дистанцію 9 кілометрів за 1 годину 14 хвилин 56 секунд. 55-річний Василь Шевчук готується до встановлення рекорду Тернополя. Готувався пару тижнів, а взагалі-то 25 років готуюся кожен день, тому що займаюся зимовим плаванням. Кожен день плаваю, бігаю. Для чого роблю? Щоб показати людям, що то є здоровий спосіб життя, що зимове плавання може, каже, допомагає в аптеку не ходити, зекономлювати на цьому. Разом із ним бігтимуть троє тернополян, серед них 63-річний Юрій Цікало. Я почув, що я такий забіг. Думаю, підійду, проберусь, просто мені цікаво. Йде свого роду переохолодження організму. Я, наприклад, бігаю дуже багато, я прибігаю в тиждень 100 кілометрів. У мене запасу жиру немає ніякого, ніякої прослойки. Мені простудитися на вітрі – це елементарно. А це, типу, я вважаю, що це як морж. Василь Шевчук вибігає від водно-спортивної бази. Дистанція у 9 кілометрів пролягає через мікрорайоновий світ. Село Біла, Кутківецький ліс, набережною Ставу. Фінішує за 1 годину 14 хвилин 56 секунд. Емоції. Класно. Ну, добре, що мені ноги ніде, що проблем не було. Погода класна, бачите, хоч би що. Ноги так само все дуже. Вручив диплом Василю Шевчуку про встановлення рекорду найшвидше подолання дистанції навколо Тернопільського ставу взимку без верхнього одягу в історії Тернополя ініціатор створення книги рекордів міста Леонід Бицюра. Оголошую результати. Значить, у нас поставлений черговий рекорд. Година 14 хвилин і 56 секунд. Зафіксовано у нас рекорд. Найшвидше подолання дистанції довкола Тернопільського ставу взимку без верхнього одягу в історії Тернополя. Василь Шевчук. Ми вас вітаємо всі з черговим рекордом. Це вже у нас 33-й рекорд, а у вас вже який рекорд? Четвертий рекорд за кар'єру Василя саме в місті Тернополя. Вас вітаю. Все, дякую. Також разом із Василем Шевчуком бігли Олександр Гром'як та продюсерка тернопільської філії «Суспільного» Зоряна Биндас. Гарно біглося нам разом. Емоції, звичайно, позитивні, тому що з людиною, яка без одягу біжить поряд, а ти в рукавицях, в теплих штанах. Напевно, це дуже складно. Я не уявляю, як можна босом бігти по такому. Це дуже круто. Я б не повторила точно. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини.
Зазначу, Василь Шевчук має два встановлені рекорди. 28 серпня 2016 року він 63 рази за одну хвилину відтиснувся від підлоги на двох пальцях обох рук. Цей рекорд зафіксований Книгою рекордів України. 28 серпня цього року до Дня міста Василь Шевчук 50 разів відтиснувся на п'яти цвяхах, вбитих в дощечки. Також 5 жовтня він відтиснувся 38 разів від підлоги з опорою рук на ножах та з опорою ніг на цвяхах. Ці рекорди зафіксовані у Книзі рекордів Тернополя, повідомила ініціатор створення Книги рекордів Тернополя Наталія Чорна. І за 22 секунди розірвав одночасно три колоди гральних карт 37-річний Андрій Балабух з Гусятинського району. Встановивши рекорд міста, найшвидше розривання колоди карт руками в історії Тернополя. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. 37-річний Андрій Балабух показує, як розірвати колоду карт. Каже, готувався до встановлення цього рекорду місяць. Не знаю, в мене на тренуваннях по-різному було. Було таке, що за 15 секунд рвав, було таке і за хвилину, і за дві, і за три. Це я не можу сказати. Виникла ідея, побачив, був в інтернеті, що один російський спортсмен рвав. І він має встановлювати, він встановив теж якийсь там світовий рекорд. Він розірвав 4 колоди карт, але це є в книзі рекордів Гіннес. Перед встановленням рекорду тернополян Микола Желізняк пробує розірвати колоду карт. Та важко, не годен. Не можу, точніше. Та що? Не годен. Як я одну не годен розривати, то як три роз... не знаю, як розривати. Андрій Балабух розриває одночасно три колоди, а це 108 карт за 22 секунди. На найшвидше розривання колоди карт руками в історії Тернополя нагороджується Андрій Балабух. Тут треба уточнити трьох колод карт. І рекорд зафіксовано 4 грудня 2018 року. Тернопіль, набережна Тернопільського ставу. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини. Андрій Балабух 5 жовтня цього року біля Тернопільської центральної дитячої бібліотеки встановив рекорд Тернополя, підняв 4 рази однією рукою 2 гирі вагою 32 кілограми. Рекорд зафіксований у Книзі рекордів Тернополя. Зазначу, Книга рекордів Тернополя створена у 2017 році. У ній зафіксовано 33 рекорди, повідомив ініціатор створення Книги рекордів Тернополя Леонід Бицюра. Сьогодні у спортивному залі Тернопільської школи номер 10 відбувся другий день спортивно-патріотичного фестивалю «Ігри патріотів» серед школярів третіх класів загальноосвітніх шкіл номер 23, 10, 15 класичної гімназії та школи основ економіки. 50 учасників протягом години змагалися у трьох спортивних естафетах та трьох інтелектуальних. Зазначу, фінал змагань відбудеться у вівторок, 11 грудня о 14 годині. Загалом участь у фестивалі протягом тижня візьме 34 команди третьокласників Тернополя, повідомила організатор змагань Надія Головко. Цей фестиваль відбувається вже вчетверте. Ми збираємо тернопільських школярів, аби вони позмагалися на фестивалі «Ігри патріотів», де ми поєднали не лише завдання з фізичної підготовки, а й інтелектуальні та на знання історії та культури нашого народу. Діти охоче готуються до змагань, оскільки кожен може проявити свої таланти. Дуже різностороння програма. Діти можуть проявити себе у презентації, у спортивних естафетах, а також можуть проявити свої інтелектуальні знання у вікторині. Також різноманітні загадки на історичну тематику, культурну. Вони також не позначають на карті географічні об'єкти, прості на рівень знання третього класу, що не виходить за програму навчальну, наприклад, предмету «Я і Україна». Більше про «Ігри патріотів» дивіться у наступному випуску новин о 19-й. І на завершення про погоду. Завтра в області хмарно, вночі прогнозують мокрий сніг та сніг, подекуди налипання мокрого снігу. Вдень без істотних опадів, на дорогах ожеледиться. Північно-західний вітер з переходом на південно-західний від 9 до 14 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 0 до 5 градусів морозу, вдень 0 градусів. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків.
Гарного настрою за будь-якої погоди бажаю вам канал ТТБ. Залишайтеся разом з нами, іначе наступний випуск новин дивіться о 19-й годині. А також переглядайте новини на нашій сторінці у Фейсбук «Новини ТТБ. Обласне радіо». До зустрічі!